якщо хімічні репелентні засоби від комарів вам не допомагають, ми пропонуємо 5 натуральних способів, які позбавлять вас від укусів комарів. Якщо до 30-40 міліграмів будь-якого одеколону додати 5-10 крапель гвоздичної олії, то ви отримаєте репелентний засіб, тривалість захисної дії якого буде становити 3 години. Замість гвоздичної олії можна використовувати відвар, гвоздики та ромашки. Для цього 5 грамів трав залити окропом, дати настоятись 15 хвилин, а потім використовувати на шкіру. Щоб комарі і мошки не залітали до кімнати, на ніч окропіть стіну невеликою кількістю карболової кислоти. Ефективним у боротьбі з комарами є і чесник. Зовсім не обов'язково їсти чесникові страви. Можна просто розкласти його в кімнаті. Для усунення свербежу від укусів комах шкіру рекомендується протирати розчином нашатирного спирту або питної соди. Сподіваємося, наші поради допоможуть вам уникнути укусів цих неприємних комах.